На площі вже встановили тунель з підсвіткою. Такий самий був у минулому році. Замінили тільки дві останні цифри – з 19 на 20. Тут же встановили фігурки оленів та сніговиків. 22-метрову ялинку прикрасили іграшками. За святковим настроєм прийшла на площу Ірина Іщенко з донькою Поліною та племінником Богданом. Жінка розповіла, як святкуватимуть День Святого Миколая. Утром, як звичайно, в школу. Вранці, як завжди, в школу, в садок. А потім вже ввечері підемо на відкриття новорічної ялинки, на свято Святого Миколая. У школі, вдома розповідаємо, що є Святий Миколай, що він святий, що приносить діткам подарунки. Розповідаємо, що під подушечку подивитися треба, подаруночки пошукати. Семирічний Богдан Іщенко розповідає, що знає про свято. День Святого Миколая – це коли Святий Миколай приходить до тебе і ложе під подушку всякі вкусняшки. Товариство з обмеженою відповідальністю «Атракціон Інвест» встановило на площі льодову ковзанку площею 40 на 20 метрів. Поверхню ковзанки заливають водою. Подивитися на святкову площу прийшли подруги Ольга Іванова та Марія Сахарнюк. Діляться, як зустрічатимуть новорічні свята. З коханим та з близькими мені людьми. Думаємо, що тут буде цікаво і в цьому році щось буде новеньке. Біля Інгульського звозу встановили атракціони. Усього 6 локацій для різної вікової категорії. Поблизу святкові будиночки, де відбуватиметься торгівля гарячими стравами та напоями. Працівники кажуть, пригощати почнуть 19 грудня. На площі встановили сцену висотою 4 метри. Ввечері розпочалася генеральна репетиція спектаклю «Лускунчик та таємниця Короля Щурів». Це проєкт Палацу культури «Молодіжний». Актори демонструватимуть танцювальні та акробатичні рухи. Насправді дуже складний спектакль, тому що у нас дуже багато технічних моментів, яких ще не було в місті. І, власне кажучи, на якомусь іншому відкритому майданчику в Україні подібних речей не було. Ви бачите за моєю спиною дві шикарні люстри. В них будуть працювати повітряні гімнасти. Це циркова студія «Палац культури». Там ще будуть підвіси, будуть ще повітряні гімнасти. Ведуча працюватиме на висоті 4 метри. Бачите, такі ось декорації, там будуть ще капелюхи. Буде дуже гарно. Готувалися до спектаклю 1 місяць. Юлія Бурдинська гратиме одну з головних ролей – дівчинки Клари. Я думаю, що це таке втілення дівочої ніжності, таке сприйняття казки та магії. За задумом мій персонаж загадує в бажанні друга, і чарівниці феї виконують моє бажання, і реалізується воно у вигляді лускунчика. Роль короля щурів виконуватиме 29-річний Дмитро Захаров. Чоловік займається повітряною гімнастикою 10 років. Розповів, бути символом 2020 року хвилююче. Чесно, дуже хвилююче. Це в перший раз бути символом для міста. Це дуже відповідальне завдання і потрібно його виконати на максимум, на 200–300%. І щоб люди були задоволені, щоб всім все подобалося. Відкриття міської новорічної ялинки відбудеться 19 грудня о 17:00. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.